Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 серпня. Сьогодні у випуску. Два кольори у прапорі злились. 23 серпня жителі Сумщини відсвяткували День державного прапора України. Сесія Сумської міської ради 1-7 скликань. В Сумах відбулась перша в історії зустріч поколінь законотворців. З Україною в серці. Підсумки патріотичного арт-проєкту підвели в колективі Сумського машинобудівного НВО. Вже 12 років в Україні 23 серпня на державному рівні відзначають як День прапора – одного із головних символів країни. Сумчани відзначили його традиційною багаточисельною ходою і розмаїттям національної символіки. Молодь, що активно займається громадською діяльністю, отримала паспорти – свій перший офіційний державний документ. І вже традиційно в обласному центрі за майорів майже 10-метровий синьо-жовтий стяг. День державного прапора сьогодні це свято стало дійсно народним. Розмаїття вишиванок, жіночих віночків, жовто-блакитної символіки. Люди прийшли за покликом серця. Внутрішній стан за Україну, за родину. Відвідуємо всі українські свята, також свою дитину, самого маличкого, зі всіма історичними подіями знайомимо. З далекої далечини приїхала на Україну. Буду голодати. Їсти землю українську, але жити тут, дихати повітрям і тільки на рідній землі. Урочиста колона з величезним державним прапором рушає під звуки козацького маршу. Сполучення синього та жовтого кольорів – одне з найдавніших серед сучасних національних прапорів усіх континентів. У Київській державі його використовували ще до прийняття християнства. З 18 століття прапори війська Запорізького виготовлялися на блакитному полотнищі, де жовтою фарбою малювалися зорі, хрест, зброя чи постаті святих. Сьогодні жовтий і синій кольори трактують як поєднання головних символів життя. Державний прапор – це символ нашої єдності. Це той прапор, за який стоять і помирають наші хлопці. Це той прапор, з яким ми обов'язково прийдемо до нашої перемоги. Право підняти велетенський стяг над обласним центром надали батькам загиблих героїв України – Олексія Братушки, Олександра Аніщенка та очільникам Сум та області. Синій – мирне чисте небо і жовтий – пшеничне поле, хліб, добробут і спокій. У багатьох із нас є державні прапори з надписами від наших героїв. З 27-го полку, зараз 27-ма бригада, з 58-ї бригади, з 15-го батальйону. Знаєте, як хочеться, щоб надписи на нашому прапорі були про мир. Ми пройшли до цього чудового скверу, який є уособленням нашої майбутньої держави, тієї, в якій хочеться жити, тієї, в якій хочеться народжувати дітей. Ми підняли прапор, прапор нашої сильної, незалежної, гордої країни і прапор нашої гідності, синьо-жовтий. Слава Україні! Під жовто-блакитним полотнищем вже за традицією суспільно активні 16-річні сумчани урочисто отримали свій перший державний документ – паспорт, що відтепер засвідчуватиме – вони українці. Мені дуже приємно і не знаю, я навіть знаю, як сказати, що мені вручають паспорт саме в такий урочистий день для нашої країни. Цього дня кожен говорить про те, що відчуває і як по-новому відкривається значення для українців національних символів. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. 115 історій увійшло у друге видання «Книги пам'яті героїв АТО», яку видали до 25-ї річниці Незалежності. 4000 примірників розподілять по школах та бібліотеках, віддадуть родинам загиблих. Кошти, виручені з арешту, підуть на лікування поранених на сході українських вояків. Цілий рік журналісти-волонтери збирали матеріали для другого видання «Книги пам'яті». Говорять, намагалися якомога більше дізнатися про жителів та уродженців Сумщини, які загинули на війні у 2014-16 роках.
Найголовніше було те, що ми зустрічалися з кожною сім'єю. Тобто це не була розмова по телефону, це не була якась переписка емейлом. Ми знаходили родичів, домовлялися про те, що ми з ними зустрінемося. Ми їхали, хто живе в Шоскі, хто живе в Кировелиці, тобто де вони живуть. Ми їхали до них і намагалися зрозуміти ту атмосферу, в якій вони живуть, і в якій жила та людина, про яку ми пишемо, для того, щоб вона стала нам ближче, і ми змогли показати, що це не статистика, що це не хтось, а хто просто був, кого не стало. Це людина за своїми початками. Життям зі своєю історією. Видання книги «Пам'яті героїв АТО» профінансувала обласна влада. До неї увійшло 115 історій. Та робота, говорять ідейники проєкту, на жаль, триватиме. Бо на момент виходу книги надійшли нові сумні звістки про загибель сумчан. Наші діти мають виховуватися на тому, що за те, щоб над Сумщиною було мирне небо, багато хлопців поклало своє життя. І ви правильно сказали, що це лише невеликий крок. Я хотів би подякувати депутатам обласної ради за їх позиції, що фактично одноголосно підтримали, виділили кошти на цю книгу. Тому що представники всіх політичних сил, бачите, показали своє ставлення до того, що сумчани, які загинули, про них мають пам'ятати. На презентацію книги запросили родини загиблих героїв, для яких біль втрати ніколи не вщухне. Син у нас загинув. А який він був? Самолучший, найзолодіший на світі. Батьки воїнів говорять, проєкт має бути, бо він вкотре доводитиме – герої не вмирають. Це історія, це все історія. Це не стільки для мене, скільки це для, як от мій племянник, для підростаючого покоління. Це примір. Я не знаю, як для других батьків, жінок, дітей. Для мене дуже важливо. Це пам'ять, це історія. Так, да, пам'ять, історія. І я буду дуже щасливий, що все це зробили заради наших дітей. 4000 екземплярів книги «Пам'яті героїв АТО» розподілять по всіх школах та бібліотеках області. По 5 примірників отримають родини загиблих. Кошти ж, зібрані за решту примірників, підуть на лікування поранених солдатів. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Сесія Сумської міської ради 1-7 скликань. В Сумах до 25-ї річниці незалежності відбулась перша в історії зустріч поколінь місцевих законотворців. Як це було, знають наші кореспонденти. До зали заходять люди, що в 90-х стали свідками і безпосередніми учасниками історичного переходу – від радянської України до незалежної. Нині тут зворушлива зустріч через чверть століття. Один з перших обранців, Григорій Єлишевич, сідає на своє депутатське місце. Говорить, був у демократичній меншості, а нині ж про те, що турбує найбільше. Ми вже своє діло зробили свого часу, так зробили, не так зробили – це вже історія. Навіть при тих жорстких протиріччях, які були між компартійною, скажімо, більшістю і демократичною меншістю, навіть на рівні взаємодії якоїсь між цими групами, от тоді слово таке фракції ще не гуляло, ми були в меншості, але багато рішень вдавалося проводити, якщо колег із, ну, скажімо, протилежно нам табору, ми переконували в тому, що для людей це важливо. У мене зараз складається враження, що людей війни набагато побільшало. Дуже багато людей, які готові один з одним, як кажуть, воювати не обов'язково зброєю, і, на жаль, не вистачає тих, хто готові працювати, не дивлячись на якісь різні погляди, але в ім'я цієї країни. Згадують, як приймали перші рішення, в яких питаннях в залі спалахували найзапекліші дискусії. Та ви на них подивіться. З ними було легше знаходити, чим час із 40. Вони були дружні. Тоді більш-менш було таких, скажімо, бізнесових, особистих потреб. Та більше романтики були, які дійсно вірили, що створивши незалежну, піднімемо там рівень життя, ще щось і так далі. А з романтиками воно завжди проще. Є принципи, які були в тих депутатів. Зараз йдуть по бізнесу, тому там вже посложніше. Якщо давати оцінку цій четверті віку, які пройшли, то я дуже і дуже розчарований. Мені дуже боляче за Україну, боляче за депутатський корпус. Я вважаю, хай вони не обіжаються, на сьогоднішні депутати, але працюють вони гірше, аніж працювали ми. Анатолій Єпіфанов на той час теж був міським депутатом, а згодом і очільником міста, і області. Корпус у нас, звісно, був серйозний. 200 чоловік – це не щастя, скільки. Тому ним управляти було нелегко.
і працювати з ними нелегко. Дійсно, такі патріоти, нове появилося, і вони старались зробити все, що в місті, місті можна зробити. Вона виконавчій владі доставалася, то є мені. Ми з ним спорилися. Ну, коли ми виробили стратегію, тактику, то вже всі місці йшли в одну, захищали честь, говориться, міста. Тобто у нас була єдина монолітна команда. Я дуже сказати, багато було чого зроблено. Тим паче нам було працювати нелегко. Тоді було все в ручному управлінні. Одного розвали, другого нема. Находили всі рішення, і економіка йшла, і кое-що. Там інфляція вже пішла до того. Тобто той корпус був інтерес. Він не був, якщо чесно говоря, продажний. Він говорив те, що думав. В глазах скаже в очі і не наступав своє рішення. Коли ти його перебідив, він стане на твою сторону і буде працювати. А сьогодні з-під тишка всі роблять. Всі ілі на свій імідж, ілі на піар. Депутати, які сидять, вони мої групіровки. У нас єдина монолітна команда. Не партійність у нас була в першу чергу, а інтереси міста. Там були патріоти, люди, які хотіли нового. В залі з'являється чинний міський голова Олександр Лисенко. Це була саме його ідея – зібрати два покоління депутатів. Він потискає руку кожному із обранців, іде до трибуни і відкриває засідання. Зустрічі депутатів першого і нинішнього скликання, депутатів місцевої, міської, сумської ради оголошую відкритою. Два покоління депутатів спільно співають гімн України, вслухаються в слова гімну міста Сум і мелодію гімну ЄС. Напередодні Дня Незалежності також хочу подякувати вам за вашу плідну роботу, яку ви починали з самого початку того самого, мабуть, як кажуть історики, головного невтраченого і, мабуть, єдиного невтраченого шансу України, який випав на долю нашої держави в 91-му році. На спільному пленарному засіданні більше півсотні депутатів першого скликання і близько 10 із 6 сучасних депутатських фракцій 7-го скликання. Мер розмірковує над особливостями української політики тоді і нині. Є люди, з якими ми не можемо домовлятися, і вони завжди, на жаль, є. Це ті люди, які, для яких українське – не українське, для яких національна ідея – не національна ідея. Тому, знаєте, я знаю, думаю, що в 91-му році, коли, з чого я почав, що було мало людей, хто брав би на себе відповідальність. Я знаю, що вам випало 200 чоловік, які взяли на себе відповідальність і починати ту роботу, яку зараз продовжують ваші нащадки, депутати сьогоднішнього скликання. Керівники міста різних років у президії. Хвилина мовчання за загиблими в АТО українськими вояками і спогади. Ми розвалили систему управління повністю. Центр відійшов, область сиділа, вікна виглядали за навісок, коли мітинги тут проводилися. І пригодилось дійсності цим нам місці з вами приймати всі кардинальні рішення. Ручне управління було, ви знаєте, законодавчої бази не було. Но ми як по інтуїтію і по, як говориться, любові своєму місту, ми приймали, мабуть, непогані рішення. І сміли. Створити власну державу – це найбільша перемога для нації. Нині ж, як особливо підкреслювали депутати-ветерани, протиріччя між гілками влади бути не повинно. Лише спільна праця на благо Сум і сумчан. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Тобі єдина Україна, натхнення, творчість і любов. Культурно-мистецький концерт з нагоди Дня прапора та 25-ї річниці Незалежності України відгримів у театрі імені Щепкіна. Чим організатори здивували жителів та гостей міста – дивіться в сюжеті. Святкування з нагоди Дня прапора та 25-ї річниці Незалежності відкриває виставка «Сумщина. Перлина на туристичній мапі України». Тут представлені 7 чудес обласного центру. Пам'ятний знак на полі Конотопської битви, що у селі Шаповалівка, Покровська надбрамна церква Софронівського монастиря, Круглий двір Тростянця, Покровський собор в Охтирці, Тесківський курган, Старша могила на Руменщині. А на порозі театру імені Щепкіна гостей зустрічають народними піснями. У урочистості з'їхалися народні майстри з 18 районів Сумщини. Це завершальний акорд обласного культурно-мистецького фестивалю «Тобі єдина Україна, натхнення, творчість і любов».
перший концерт якого відбувся на початку березня у Шості. Організатор такого масштабного заходу – обласне управління культури і туризму. Заклади культури Сумщини, працівники галузі достойно готувались до відзначення головного свята нашої держави – 25-ї річниці її незалежності. На протязі року від села до села, від району до міста проходив обласний культурно-мистецький фестиваль «Тобі єдина Україна. Натхнення, творчість і любов». Коли ми проїхали всі міста і райони в ході фестивалю, ми зіткнулися з таким неосяжним потенціалом творчості простих людей, народних умільців. Серед народних умільців Наталія Федорівна Ткаля з села Нова Слобода Путильського району. Свою роботу представляє на виставці декоративного мистецтва «З Україною в серці». Каже, зараз цій справі навчає усіх охочих односельців. Моя бабушка ще в 92-му году, вона навчила мене прясти. Начинала я з льона, льон, поняли? Пінька. А потім овечі, це ж шерсть овечі. І от до сих пор я пряду. Концертну програму з нагоди Дня прапора та Незалежності України представляють близько 30 колективів. Козацькі авторські пісні привіз хорул – народний ансамбль з Липової долини. Готувалися ми довгенько, тому що знали, що 25-та річниця Незалежності України. І в колективі десь понад 20 чоловік. Це і оркестрова група, і вокальна група. Козаче мій, чому ж люблю сказати не смій, ти часто мчиш до мене сні, на білому коні. Зігріває душу аматорський фольклорний колектив «Маківки» та «Слобожани» з Охтирського району. Дарують глядачам обжинкові пісні. Очільник області привітання з головними державними святами розпочинає з хвилини мовчання за загиблими у зоні АТО. Далі нагородження – подяка прем'єр-міністра України заступникові голови Сумської обласної ради Анатолію Річкалю та голові Сумської районної ради Вадиму Акперову. Головне, що за 25 років Україна відбулася як незалежна держава і нині кожен із нас творить її сучасну новітню історію. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Фотоконкурс з національним колоритом, з Україною в серці. Сумські машинобудівники підбили підсумки свого традиційного патріотичного фотопроєкту, присвяченого Дню Незалежності України. Цьогоріч конкурс був особливим і не лише через ювілейний 25-й день народження країни, а й через символічну кількість креативних заводчан. До участі у проєкті також долучилося 25. Марина Ликова – постійний учасник заводських фотопроєктів. Це й не дивно, адже має відповідне хобі. Та й минулорічний успіх надихнув на чергову, як виявилось, тріумфальну участь. В прошлом году тоже было первое место. В этом году были паруса надежды. Почему выбрано это выпал? Ну, не знаю, как бы крылья светлые, нежные. Снято было на Голубых озерах показать все-таки нашу красоту. Якщо Марина перемогла за результатами голосування самих заводчан та стала лауреатом народної номінації, то чуттєвий знімок Лариси Лисенко «Моя країна – то сонце краплина» удостоївся першого призу від журі. Ну, очень приятно, да, очень приятно и неожиданно. Так от, как-то неожиданно. Ми вирішили прийняти ребенка, як би теж так приймав участь активне. Призером конкурсу «З Україною в серці» стала і сім'я Маландій. Маленька Каміла розповідає про отримані подарунки. Мама Олена ділиться емоціями від конкурсу. Ось на очки два. Рушнички. Рушничок. Два, мама. Ми українці, тому як би брали участь. Піднімають патріотизм. Ну, і відволікає від будней сурових. А ось бронзовим призером фотопроєкту став Сергій Чирва. Це й не дивно, адже у його сім'ї просто неймовірна історія взаємовідносин із державними святами. Якраз рівно 22 роки тому, коли була прийнята наша Конституція, у мене народився старший син. Так вийшло, що і
А я родился на День Независимости. З Україною серце в мене це праздник і два наших національних, вони в сім'ї. Їх нікуди не викинеш, нічого з ними не зробиш. Це воно моє родное. Патріотизм, він душе. Він не падає з неба, він воспитується, він прививається. І ми в сім'ї патріоти, підтримуємо нашу Україну, підтримуємо Незалежність. Загалом у фотоконкурсі до ювілейного 25-го дня народження Незалежності України, який на Сумському НВО проводять вже вдруге, взяло участь 25 креативних заводчан. І вони вкотре зуміли продемонструвати свій неймовірний патріотизм та додали приємного головного болю журі. Наш традиційний міжнародний конкурс «З Україною в серці» – це ще одна можливість всій сім'ї ще раз вспомнити, яка красива наша країна, який красивий наш міст. Какой почетный и на какой важный для этого города наш завод. Поэтому замечательный конкурс. Спасибо большое всем, кто в нем участвовал. И благодаря вот таким конкурсам мы даем еще раз почувствовать всем нам, и мне, и этим маленьким нашим членам нашего трудового коллектива, о том, что мы все-таки большая семья, которая сегодня нужна поддержка. Для сумских машиностроителей нет ничего дороже и прекраснее, чем наша родина Украина. Поэтому определить лучшие работы фотографии было необычайно сложно. Поэтому мы уже традиционно решили наградить всех участников без исключения памятными сувенирами. Дійсно, подарунки отримали всі учасники фотоконкурсу – грамоти, вишиванки, українські національні фартухи та рушники, картини ручної роботи, патріотичні чашки. Все це нагадуватиме заводчанам про їх участь в конкурсі та стимулюватиме брати участь у наступних подібних проєктах, які вже стали візитівкою Сумського НВО. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Колектив телеканалу АТВ щиро вітає всіх жителів Сумщини з Днем Прапора і прийдешньою 25-ю річницею Незалежності України. Бережіть Україну в своєму серці і близьких. А на цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Я ж прощаюся з вами і нехай наступний день принесе вам лише хороші новини. На все добре!